Наближення перемоги спільними зусиллями пришвидшить повернення до нормального життя. У цьому переконані волонтери, які взялися допомагати постраждалим від війни селам на Київщині. Добровольці збирають кошти на відбудову, забезпечують людей необхідними речами, продуктами, а віднедавна допомагають і нашим військовикам. Більше розкаже Даніл Снісар. Такий стандартний набір на одну людину приблизно на 1,5-2 неділі їжі. Олексія Чуницького ми вперше зустріли на Київщині наприкінці квітня у селі Підгайне біля Кохарів. Він розвозив продукти постраждалим від ворожих обстрілів, а їх було чимало. Дорога, яка пролягає через Кухарі, сполучає Іванків та Київ, тож орки намагалися нею прорватися до столиці. Втім, зробити їм це не вдалося, бо ж наші військові підірвали міст, який сполучає міста, тож орки були змушені відступати. При цьому російські армійці руйнували все, що бачили – школи, магазини і будинки селян. Оце все, оце, як почало горити, оце весь цей хутор, село було живе, а тепер нема. Так, подивись. Важко дивіться. Поспілкувалися з місцевими жителями в цих селах. Так скажемо, подивились на ситуацію, яка там відбулася. Ну, ми нажахалися дуже сильно. І нас попросили, що якщо у вас є змога, там приїжджайте, допомагайте. Тому що ми були на машині, ми, в принципі, привезли з собою продукти. І люди повідомили, що в цей регіон по особливому рахунку ніхто на той час не їздив. І ми, от, скажімо так, знайшли таке направлення і почали туди працювати, тому що це місце таке було, де була велика потреба. Відтоді Олексій почав активно волонтерити. Крім продуктів, намагався допомагати руками. Десь дах підлатати, десь шибки вставити. Тепер шукає матеріали, аби відбудувати хати у Кухарях, після того, як там побували ворожі війська. Що тут вони жили, натворили, звісно, це страх. Страх. Вообще. Время. 45 лет уже в Кухарях. Тут и растяжку находили в хате. По помощи такой не Машу под помочь. Бачите, друзі, поки така ситуація, людині приходиться жити в літній кухні поки що. От попав снаряд сюди, як вони сказали. Вийшло так, що на даний момент поки що в неї немає варіантів, як з цим справитися. І зараз такий період, що вона хвилюється, щоб до зими якось це питання вирішити, тому що там дах побитий, тобто вікна побиті, і якщо почнуться осади вже там восени або зимою, ну, будинок, він, в принципі, прийде в зовсім негодний стан. Під власним ім'ям Олексій заснував благодійний фонд, коли зрозумів, що масштаби наслідків війни подолати одними лише руками не вийде. До роботи долучив дружину. Владислава родом із Рубіжного. Я просто не можу це до кінця зрозуміти, що відбувається дуже тяжко. Ну, це, напевно, і підштовхнуло мене займатися цією справою, тому що я не хочу, щоб таке саме сталося з усією Україною, що сталося з моїм містом. Тобто воно зараз окуповане, і 80% цього міста воно зруйноване. Жінка взяла на себе всю роботу із висвітлення діяльності фонду. Вона знімає і монтує відео, допомагає чоловіку зі звітністю. Я допомагаю з організацією чоловіку, з документами, з зверненням, подяками і тому іншим. Ну, на штабі також там продукти розсортувати. Свій штаб волонтери тимчасово розмістили у квартирі. Тут влаштували своєрідний хаб із сортування одягу і продуктів. Куточок продуктів і ліків. Тут у нас є різні сипучі продукти, енергетики для воєнних ми передаємо, різні продукти швидкого харчування. Різні консерви. Деякі нам надають місцеві жителі, деякі нам дають більші різні фонди, церкву нам, з церкви продукти надають. Владислав теж волонтер. Допомагати постраждалим почав у перші місяці війни. Як тільки почалась війна, я почав там поїхав до друзів в село і почав допомагати місцевим жителям, щось там пакувати різні їжу. І потім приїхав в Київ і зустрів Олексія. Почав з ним їздити по різним селам, допомагати місцевим жителям, гуманітарну допомогу, речами. А що це, власне, от за куточок? Бачу тут якісь сувеніри від рашистів. Це коли ми їздили в деокуповані території, нам від місцевих жителів надали російський сухпайок, різні батончики, крема різні. Тепер фонд надає допомогу не лише цивільним, а й військовим. Волонтери за запитами ЗСУ збирають кошти на амуніцію. Збираємо ресурси і кожен тиждень ми збираємося і веземо на передову на 5-8 бригад. Ми розвозимо різну провізію. Тобто це значна гуманітарна допомога, це і продукти харчування, і засоби власної гігієни, і медицина, і також навіть
воєнна амуніція. На даний момент там ми збираємо на військове спорядження для 110-ї бригади. Далекоміри, тепловізори, тактичні рукавиці – цього воїни, які нині під Авдіївкою, потребують найбільше. Я думаю, для того, щоб у нас було нормальне життя, нам всім необхідно приблизити перемогу тим чи іншим способом, яким ти можеш. Тобто, тому я займаюся тим, чим я можу. З вірою у перемогу Даніїл Снісер, Геннадій Нікеєнко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдиних новин.